Особливий дизайн ніколи не вийде з моди, а дизайн у авторському стилі має свою власну харизму. Саме про неї будемо говорити з гостею, яка є власницею бренду, і вона розробила свій авторський дизайн. Отож, знайомтесь, сьогодні у нашій студії молода дівчина, яка вже багато чого встигла зробити, Дар'я Дрожевська, дизайнерка і власниця бренду одягу. Отож, Даша, ми дуже раді, що ви прийшли до нашої студії. Ви носите завжди свій одяг і лише його. Я знаю, що у вас є свій стиль, і ви дотримуєтесь лише такого погляду на себе. І я так розумію, що оточуючі, вони бачать, що ви носите щось особливе. Не те, що у інших. Так? Да. Як вони взагалі ставляться до того, що ви не така, як усі? Спокойно относятся. Это все мое окружение, там мои друзья, знакомые. Просто это сразу видно, поскольку я шью то, что я хочу. То есть я не иду в магазин куда-нибудь, там выбираю, что я вижу, а я представляю это у себя в голове, думаю, идет ли мне такое или нет, там ищу какие-то модели, смотрю, что сейчас в тренде, и шью, ну, то, что мне нравится просто. А, до речі, ви маєте такий смак цікавий, у вас дуже такі, знаєте, спокійні, але виважені речі, немає таких яскравих, якихось таких кричащих тонів, ви, мабуть, обходитесь ось таким смаком. Ви художниця насправді. Ви ще вмієте і малювати дуже гарно. Тобто у вас поєднано все. Все в одному, і тому виходять такі речі. Так ви насправді більше до дизайну одягу, чи більше до мистецтва? До такого от мистецтва, яке може назватись художнім? Ну, вообще дизайн одежды – это тоже искусство, но просто в такой форме, в форме одежды. Ну, как бы я больше отношусь к дизайну одежды, поскольку это больше моя работа, и рисую это больше как хобби. То есть все это же брали вдохновение. Так, обрали основу для себе – це пошиття, так? Да. Даш, з вулиці розуміємо, що зараз холодно, пригощайтеся, чай з лимоном, вітаміни. Так. Ви знаєте, ось багато художників, багато дизайнерів, вони якось розробляють для себе якийсь стиль, так? І він їм може подобатись. І він може перекликатись з станом сьогоднішнім, з тими соціальними відповідальними стосунками, які є на сьогодні. Отож, як у вас? Чи ви відображаєте те, що відбувається навкруги? Да, конечно. Во-первых, я слежу за тем, что происходит в плане экологии, что сейчас фэшн-индустрия очень сильно влияет на окружающую среду. Но это в основном большие фабрики, большие масс-маркеты, но также локальные бренды обращают на это внимание. Сейчас появляется очень много брендов, которые шьют там из вещей, которые уже носились, из использованных, поскольку все говорят, что уже очень много одежды на самом деле. Сезон за сезоном мы меняем сейчас одежду, а я больше бы хотела изменить эту идею и создавать одежду вне сезона. То есть не менять каждый раз разные какие-то предметы гардероба, либо же не покупать что-то, что ты не знаешь, будешь носить или нет. Или когда ты приходишь, у тебя 10 платьев и нечего надеть. Так. Вот это вот ситуация, да. До речі, справді, така проблема існує завжди, тому що от ти, наприклад, купив собі якусь річ, вона тобі дуже подобається, але ти бачиш, що там через півроку вона вже не в тренді, вона вже вийшла. І якщо тобі треба десь вразити, наприклад, людей, з якими ти будеш спілкуватись, то на тебе будуть дивитись, ну, якось не дуже, так? І треба обов'язково мати щось особливе. Тому як бути в такій ситуації? Це концептуальний підхід, і він напрацьовувався роками. Багато дизайнерів саме такою дорогою йшли, щоб саме такий ефект викликати. Да. Ну, це ж є, скажімо так, такий замкнутий круг, що ти не можеш остановитися, не покупати. Потому что у тебя нет выбора, ты хочешь следить за трендами, не выглядеть странно, да, и все равно ты идешь в этот магазин и опять покупаешь что-то, чтобы быть в тренде. Так, ми зараз бачимо, до речі, ваші речі. Я не знаю, мені здається, що вони от якось з моди не будуть виходити. Вони такі класичні більше. Да, класичні і виконані в такому дуже врівноваженому стилі, я би так його назвала, тому що він, ну, не такий от
от яскравий, от да, він може бути трошки таким повільним, він може бути таким от широким десь, десь більш таким, знаєте, класичним, так? І якраз ми можемо його використовувати як базу, тобто це такий більш базовий стиль, я би так його назвала. Його можна в будь-який час використовувати, тому що немає таких от елементів, які саме зараз в тренді, так, які повторюватиметься, ну там будуть повторюватись через 20 років там чи через 30, наприклад. Дуже багато у вас натуральних тканин. Хотіла запитати, оце якраз підхід ваш, так? Натуральні тканини. Чи ви колись використовували ще інші? Вообще, я начинала работать просто как пошив одежды, то есть мне заказывали одежду, и я шила, да. Это были разные материалы, с которыми я работала, но больше всего работать проще, легче и правильнее, как по мне, это натуральные материалы. Во-первых, это близко к человеку с точки зрения там, всех физиологических процессов, которые це происходят. Це зручно, приємно, звичайно, вдягаєш і відчуваєш, що це натуральна тканина, що і це класно. І виглядит совсем иначе. Звичайно, так. И работать, на самом деле, с материалами, которые содержат синтетические всякие материалы, трудно, потому что, когда ты гладишь, идут испарения, и это сразу ощущается. Ну, поэтому это влияние также на того, кто с этим работает. Во-первых, это в копилочку к загрязнению окружающей среды, потому что производство таких материалов сильно влияет на... то есть выбросы в атмосферу идут. Также это, эти материалы, они остаются у нас и не перерабатываются. Их нужно собирать и перерабатывать заново, чтобы как-то восстановить вот эту вот оболочку нашу, окружающую среду. Поэтому я считаю, что натуральные материалы — это действительно важно, потому что это, ну, как бы... Скажем так, то, що раніше було, да, як в совєтське время, все там з такої грубої шерсті. Але ви знаєте, ну тоді ж ніхто не хотів носити ті речі, бо вони були, ну просто я не знаю, для кого шиті. Вони були якісь незрозумілі, і треба було обов'язково перешивати. От ти щось купуєш, але підганяєш потім під свою фігуру, тому що ну якісь незрозумілі стандарти. Можливо, деякі фабрики виходили вже на рівень, так, але загальний той масовий пошив, аби треба було вдягнути всіх. Щоб були взуті всі, одягнені, так, щоб не було таких проблем з цим хоча б. Так? І є свої плюси, є свої мінуси, тому що про моду тоді думали лише ті, хто міг вдома щось переробити, зв'язати чи там пошити, ось так. То зараз зовсім інша ситуація, зараз люди хочуть виглядати індивідуально і дуже гарно, і це є для цього всі можливості, аби так було. А з приводу таких от деталей, наприклад, там комірець, чи там довжина пошиву, чи це, наприклад, там якісь тренди, які є на сьогодні, так, це там можуть бути подовжені талії там, і так далі. Як ви до цього ставитесь і чи завжди ви використовуєте трендові такі от моменти в своїх розробках, чи все ж керуєтесь класикою і класично створюєте, щоб можна було багато років носити? Ну, у меня больше вот концепция создавать что-то более классическое. Да, есть тренды, но тренды — это на определенный сезон, на определенное время. Там та же длина брюк, это все очень быстро меняется в зависимости от сезона. Лето, зима, осень, весна. Поэтому я считаю, что лучше придерживаться каких-то классических вариантов, но также, возможно, если все зависит от типа фигуры, от самого человека, что ему нравится, какой стиль он предпочитает. Это на самом деле очень сложно, невозможно угодить всем, все люди разные, и я считаю, что вот классика, она всегда останется вне времени. Поэтому я всегда работаю с какими-то более классическими формами, ищу им какую-то новую интерпретацию, там, те же вырезы, да, воротнички. Вот. Ну, доповнити так, щоб можна було доповнювати. А знаєте, часто так, наприклад, купуєш блузку і розумієш, що є такий комірець, який там через декілька місяців вже вийде з моди. Все. І треба обов'язково до нього щось або підібрати, або ну там вже нічого не зміниш. Треба або перешити, або просто її вже не носити. Так, ти залишаєш, вона не дешева, ти розумієш, що ти вкладаєш. І тут є така проблема.
проблема? Чи можна комбінувати такі от трендові речі з чимось і з чим краще, на ваш погляд? Чи краще не купувати, можливо? Ні, ну, можна, звісно, покупати, але тільки розуміти, з чим ти будеш носити потім. Потому что эмоциональные покупки – это не самый лучший выход, как по мне. Ну, вот это подобается, вот просто подобается. Да. Ну, вот бывает, да, бывает. Но надо всегда критично понять, действительно ли ты будешь носить потом, и как-то вот все эмоции немножко в сторону. Потому что, ну, раньше действительно там было все в дефиците, и поэтому была вот такая вот тяга купить. Сейчас уже всего в достатке, и бренды делают так, что они эмоционально человека специально немножко вот так вот возбуждают, скажем так, чтобы купить что-то новое. Это все реклама, все, ну, как бы, это все маркетинг. Он на самом деле сейчас сильнее, чем там какие-то дизайнерские возможности, потому что сейчас, ну, как бы, маркетинг – это одна из первых основ, чтобы что-нибудь показать. Так, купить. Ну, справді, отак дивишся, і очі розбігаються, дивишся, що все гарне, все. Хочеться все купити, але треба зупинятись і розуміти, що є база, так, від якої ми відштовхуємось, і додаємо до цієї бази, вже нанизуємо, так, як от на таку іграшку, нанизуємо те, що нам потрібно, щоб потім мати все і всього мати вдосталь. Звичайно, такий підхід, він непоганий. І він зекономить час, зекономить гроші і збереже планету. Звісно. Даш, ви принесли з собою ще один із варіантів. Да, це так. новий ваш костюм, так? Це один із останніх, це кімоно. Його я не показувала, тобто його нет. Там, на це перша презентація для нас? Ні, воно вже було, просто це одно з останніх. Так, ну тоді подивимось, що це таке. А тканина яка гарна. Це льон. Сірий, так, льон, бачите, як добре. А, кімоно. Ну, это вот такой вот вариант. На самом деле модели кимоно, они все оверсайз, то есть один размер. Нет каких-то гендерных предрасположений. Хлопці скажу, можуть і дівчата носити. Да. Угу. Такую модель я шила ще в других тканях, матеріалах, і є і у дівчат, і у мужчин. То есть, а що, пасочок, що до нього? Чим зав'язувалось? Да, є такой, як... Тут є в кишенці і пасок обов'язково. Ага. Ну, так сподіваємося, що не загубився пасок. Наверное, ставила. Ну, он всегда идет в комплекте. Это как возможность проявить свою фантазию, попробовать как-то по-другому завязать. Ой, ви знаєте, я колись бачила такі речі, взагалі дуже цікаві, коли можна носити і піджак, і брюки одночасно. Тобто ти можеш їх закрутити, зав'язати, щось з ними зробити, як з вашим кімоно тут. Я не знаю, мені здається, що це просто такий класичний варіант, ну, коли ти можеш носити кімоно, але от в повсякденному, мабуть, випадку, тому що буде зручно, буде легко і пропускає повітря, дихає. Конечно, оце да, класний матеріал. Ще не сказала, що, ну, якщо подивитися, це доволі така пряма геометрична фігура, ну, тут прямі углы в основному. І якщо розложити кімоно, ну, как бы, з точки зрення просто вот на деталі, ну, скажем, как викройку зробити, так, да? Так, так. Здесь будуть абсолютно прямі лінії і это экономит очень материалы. То есть это такое, знаете, нулевые отходы в конструировании. Ничего себе, вы навіть про це подумали, Даша. Ось так, новий сучасний підхід вот дизайнерів до такого мистецтва. Так, мистецтва пошити, не просто пошити одяг, а ще і правильно ним розпорядитися. Тобто ми можемо носити економічно і носити так обережно, аби не зіпсувати усе, що нам дає природа. Да, ось такий абсолютно класний варіант одягу на літо, я так розумію, так? Літній варіант. Да. А з приводу зимового, зараз, що би ви порадили нам? Що носити? На що звертати увагу, особливо, коли холодно? Чи є такі речі, які можуть вас зігріти у вашому гардеробі, наприклад? Ну, в моєму варианте, то есть то, что мне нравится, то, что я могу сама пошить, да, там я в основном только шью, я не вяжу, то есть вязаные все изделия, на самом деле это тоже совершенно другая форма дизайна, поэтому в основном то, что я занимаюсь, это только пошив, я шью из каких-то полотен, которые вязаны, да, ну и себе там материалы шью тоже, поэтому я могу сказать, что то, что я шью
Это в основном матеріали, ну, фліс, там може бути щось таке от м'яке. Ми, до речі, бачимо ось зараз дуже гарні такі гарні підборки, класні дуже знімки. І знаєте, як наче з такого іншого світу. Ось не так повсякденно це виглядає, а виглядає якось дуже вишукано. Я не знаю, можливо, це такий ваш образ, який ви собі створюєте, але мені здається, що він з чимось таким поєднаний, з такою аристократичною ноткою. Даша, це так, чи це мені так здалось? Ні, це просто от так кажеться, тому що дизайн, він мінімалістичний. Я завжди там використовую якісь, можу сочетати різні фактури. Цвіта можуть бути, ну, в основному натуральні, складні, поэтому вони завжди кажуться такими немножко приподнятими, да? Эти сочетания, там, те же классические черные, там, белые цвета, они всегда немножко такие, как праздничные. Ну, то есть это такой вот для меня как бы способ общения с людьми, то есть мои мысли, чтобы там донести, да. Поэтому угу. Такой вот он, ну, трошки побачили яскравих таких плямок, є трошки є, але вони дуже гарно комбінуються з природніми кольорами, тобто такий легкий колір. Білий з комбінацією там такою з блакитною чи зеленою, я це бачила теж у ваших таких роботах, але ви так більш на спокійних відтінках і залишаєтесь. Да. Чи ви не думали шити верхній одяг, от пальто, наприклад, от зараз це взагалі дуже актуально, і з натуральних тканин це теж було би вишукано, і от такого стилю, як кімоно, наприклад, пальто. Мені здається, що це взагалі був би тренд. Да, є ідея створити кімоно, ну, з підкладкою, скажімо так, це такий більш весенний варіант, або ж на ранню осінь, із якихось матеріалів більш там теплих шерсті, плюс там хлопок як підкладка. Ну, це такий варіант теж кімоно, коли либо ж його навіть можна носити зимою, це в залежності від того, що ви наденете наверх. Угу. То есть это все зависит от самого человека, как он хочет это все носить, как он это интерпретирует. На самом деле, как бы носить одну вещь можно по-разному в очень многих вариациях. Это зависит от того, насколько ты можешь вот гибкий вот этих вот всех комбинациях. Тебе нравится что-то соединять, какие-то цвета, какие-то фактуры. Ну, то есть это все как такая игра, скажем так. А дуже сподобався мені ваш підхід, і особливо це та концепція, яка пов'язана з таким дуже обережним ставленням до усього. Тобто ви ні в якому разі не хочете нашкодити. Навіть вирізавши тканину, ви залишаєте прямою, аби було менше відходів. Даш, ну це справді браво, тому що такий підхід, він завжди буде в моді в ціні і залишиться не на 5 років, а набагато більше. Тому хочеться вам побажати успіху і справді, щоб наше суспільство було сумліннішим, аби воно теж дослухалося до того, що пропонують деякі дизайнери. І хочеться побачити ще ваші інші підходи вже до мистецтва, до такого. Отож, будемо раді, якщо ви ще нам запропонуєте колись і прийдете до нашої студії. А вам хочеться справді побажати такого великого успіху, який принесе вам усе, про що ви мріяли. Спасибо. Отож, приходьте ще, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.